3 липня в дитячій школі мистецтв номер 2 батьки разом з викладачами зібралися, аби обговорити ймовірне об'єднання з дитячою школою мистецтв номер 1. У людей тут позиція одна – вони проти. Під час зустрічі зібрали підписи та написали колективне звернення. У ньому зазначило, що вбачають у реорганізації порушення законодавства, недотримання належної процедури погодження з громадськістю цього рішення, порушення регламенту міської ради щодо терміну його оприлюднення та інше. Ініціатива міської ради про таку реорганізацію є безпідставною, необґрунтованою, не є об'єктивно аргументованою, без попереднього глибокого вивчення ситуації. На зібрання згодом завітала і начальник відділу культури Мукачівського міськвиконкому. У людей до неї виникло чимало питань. Виникло висновок експертної комісії щодо технічних умов першого школи номер 1, яке зможе охопити такий великий об'єм і учнів, і викладачів водночас. Тобто три офіційних документа, підписаних спеціалістами, ми потребуємо для того, аби продовжити розмову. Батьки кажуть, попередньо з ними ніхто ніяких зустрічей не проводив. Не роз'яснили їм і про переваги та недоліки реорганізації. Люди переконані, їхнім дітям бракуватиме уваги. Адже про індивідуальний підхід до учня не може бути й мови через збільшення кількості вихованців закладу після об'єднання. 6 років будинка культури не мав 80 тисяч населення міста. Ви то знаєте, як начальник відділу культури? Паралізована робота до будинка культури міста Мукачева. Поясніть, будь ласка, ось проблема раз. Проводити реорганізацію школи мистецтв наразі недоцільно, вважають батьки. Їхні діти завдяки школі та педагогам зуміли розкрити свої таланти. Взяли участь у безлічі конкурсів, здобули чимало перемог. Тож адаптуватися після реорганізації їм буде нелегко. Зачем за неділю треба було придумати проєкт, який не нужен нікому? Зачем? Ну, нету якоїсь ланки другої, де ви можете себе проявити і допомогти людям, а не діяти якісь проблеми? Намагання начальника відділу культури Мукачівського міськвиконкому Ірини Калії переконати громаду були марними. Не на всі запитання вона змогла дати відповідь. Я до сьогодні і зараз не бачу проблеми в об'єднанні. Не бачу, я враховую. Відповіді на питання не було, ні на одне питання. Не було на обґрунтовано ні одну відповідь, ні за рахунок економії, за рахунок злиття не було представників від першої школи, що мало би то дійсно бути. Після тривалих дискусій обурені люди зустрілися з міським головою, який розповів, що проводити реорганізацію дійсно планують. Ще раз вам говорю, так, це була моя ініціатива, я це ні від кого не приховую, я це говорю вам всім відкрито, тут знаходяться зараз і телекамери, і журналісти знаходяться, можуть цю позицію спокійно приймати. Всі погодяться зі мною, що він є експерт чи професіонал в галузі ні освіти, ні культури. Тому якісь ініціативи особисто від вас можете виконувати чи озвучувати виключно в вашому особистому будинку. На то є спеціалісти, відповідно, ви ж мене, я ж вас не перебивала. Ви вже починаєте. Друге, ви почали з того, я мушу підвищити голос, ви почали з того, що які у громадськості проблеми. У громадськості проблем нема. Проблеми є у вас з тим, що ви хочете реорганізувати два навчальні заклади. Наостанок попросили від міського голови висновок бюджетної комісії щодо необхідності оптимізації цих навчальних закладів, рекомендації освітньої та мистецької комісії та рекомендації щодо технічних умов і можливостей прийняття великої кількості дітей та працівників в одне приміщення. Історія реорганізації на цьому не закінчується. Про розвиток подій будемо інформувати вас вже в наступних випусках новин.